Космічне мистецтво у Кропивницькому місцевий фотохудожник організував фестиваль сучасного мистецтва «Марс атакує». Локацію вибрав відповідно глиняний кар'єр. Туди запросив творчих людей – фотографів, художників, майстрів хендмейду, акторів. Завдання для всіх єдине – бути собою, показати свої вміння і спілкуватися. Що з цього вийшло в нашому сюжеті? Глиняний кар'єр під Кропивницьким. Краєвиди справді марсіанські. Тож саме тут облаштували полігон для сучасного мистецтва під назвою «Марс атакує». Персонажі тут також небуденні. Доктор Маркус у житті стоматолог та фотограф-любитель. Андрій Кондратюк дуже захоплюється стимпанком, науковою фантастикою. Як-то один раз помітив в інтернеті одну річ стимпанковську, і з цього все пішло. Понравилось, увлекло. Все делали сами, абсолютно, все своїми руками, від початку до кінця. Нічого не покупалось. На фестивалі Андрій знайшов і однодумців. Менеджер Дмитро Співак, сьогодні Арчибальд Войцеховський. Тут круто. Тут всі друзі. Зараз у нас ми доповнюємо друг друга. І ми тут вже перефотографувалися з дітьми, з взрослими. У всіх викликає неподільний восторг. Це абсолютно щось нове для Кіровограда. На глиняний Марс прибуло із десяток художників. Краєвиди їх так захопили, що одразу взялися до пензлів. Вообще шикарно. Приходиш, смотришь мотивы, очень интересные, с разных сторон просто бери и рисуй. Цей мистецький фестиваль провели вперше. До нього долучилося з півсотні митців. Жодних обмежень. Кожен демонструє власні роботи й образи. Головне – живе спілкування. Такий задум організатора – місцевого фотохудожника. Ідея була об'єднати всіх творчих людей для того, щоб спілкуватися між собою і створювати спільні якісь цікаві проєкти, щоб показати трохи необычну життя, яка іноді уходить, прячеться где-то від зовнішньої середи. На фестивалі зібрали все мистецьке розмаїття. Арт-зварювання, незвичайні костюми, марсоходи, винаходи школярів, виступи музикантів, акторів та танцюристів. Вообще все, что необычное, оригинальное, должно привлекать людей, привлекать их внимание. Я сюда приехал с семьей, с детьми, с друзьями. Организатор фестиваля на цьому зупинятися не планує. Мріє зробити захід щорічним та залучити до нього митців зі всіх куточків країни. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини телеканал «Інтер», Кропивницький.